Вночі житлові райони Харкова зазнали авіаудару з боку окупантів. Внаслідок обстрілу КАП є пошкодження та постраждалі. Частина міста певний час залишалася без світла. Київський район пошкоджено АЗС СТО, приватні будинки та лінії високовольтних передач. Основ'янський район є пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, гаражів. За даними ОВА, поранені звернулись про допомогу у двох районах міста. Постраждалі також є і в області, яку обстрілювали протягом доби. 22.18, місто Харків, Основ'янський район. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено 4 житлові будинки, 6 нежитлових будівель та 14 автомобілів. Постраждали 11 людей. 22.15, місто Харків, Київський район. Внаслідок обстрілу пошкоджено 7 житлових будинків, 8 нежитлових будівель та 3 автомобіля АЗС. Постраждала 1 особа. О 15.28 у селі Новоплатонівка Ізюмського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок, горіли конструктивні елементи житлового будинку. Під завалами виявлені тіла 71-річного чоловіка та 72-річної жінки. О 15-й у селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу евакуйовано 118 осіб, серед них 3 дитини. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 27 оперативних виїздів. За добу на Харківщині зафіксовано 3 пожежі від ворожих обстрілів в Ізюмському районі області та місті Харків. Близько 15-ї загарбники вдарили з авіації по селу Новоплатонівка Борівської громади Ізюмського району. Керована бомба влучила прямо у приватну оселю, повністю зруйнувавши її та спричинивши пожежу. Загинули 71-річний чоловік та його 72-річна дружина. Їхні тіла надзвичайники дістали з-під завалів під час пошукових робіт. Близько 22-ї під ударами ворожих керованих авіабомб опинилися житлові квартали та цивільна інфраструктура Харкова, внаслідок яких постраждали 13 цивільних осіб. Вибухами пошкоджено лінії електропередач, багатоквартирні будинки, гаражі АЗС, приватні домоволодіння та автомобілі. Сталися 2 незначні осередки пожеж, які були оперативно ліквідовані рятувальниками. Психологи ДСНС надали допомогу 10 людям. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучений та знешкоджений один вибухонебезпечний предмет. Поліція задокументувала наслідки воєнних злочинів російських військових. Минулої доби внаслідок російських обстрілів загинули 2 цивільних громадян, постраждали 13 людей. По мирним мешканцям росіяни цілодобово б'ють FPV-дронами, БПЛА та КАБами. У місті Харків о 22.26 внаслідок удару ФАБ-250 з ОМПК постраждали 13 цивільних людей, 6 чоловіків, 7 жінок. Пошкоджено житлові будинки, офісні будівлі, 21 приватний автомобіль. Станом на 6 ранку 21 жовтня звернулись заявою про пошкоджене майно 40 громадян. 18.10, село Білий Колодязь, FPV-дрон. Під час патрулювання пошкоджено службовий автомобіль, без постраждалих. У місті Дергачі у 5.20 влучання КАБа. Пошкоджено приватний будинок, 3 багатоповерхових будинки, автомобілі. У місті Куп'янську 9.39 виявлено нерозірваний баражуючий боєприпас на базі FPV-дрону, без потерпілих. Об 11.10 знову FPV-дрон, влучання в землю. Пошкоджено дорожнє покриття, без постраждалих. О 7.47 у селі Западне впав FPV-дрон. Не розірвався, без потерпілих. О 1.18 у селі Радьківка відбувся артобстріл. Пошкоджено нежитлове приміщення. Село Бугаївка, 13.00, FPV-дрон. Влучання в дорогу під час видачі гуманітарної допомоги, без постраждалих. У селі Новоплатонівка о 15.00 влучання КАБа. Пошкоджено 4 приватних домоволодіння, загинуло подружжя. У селі Богуславка у 15.10 влучання КАБа. Пошкоджено 2 приватних будинки. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 4 бойових зіткнення з російськими загарбниками. 2 атаки в районі Вовчанська відбито українськими воїнами. Ще 2 тривають. На Куп'янському напрямку противник 11 разів намагався відтіснити наші підрозділи з займаних позицій поблизу Голубівки, Колісниківки, Лозової, Піщаного, Вишневого та Новоосинового. 4 атаки досі триває. Марія Соловйова, Дмитро Нгоєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.